У Франції схвалили закон щодо обмеження прав демонстрантів. Він передбачає розширення повноважень поліції. Представники влади та правоохоронці зможуть без будь-якого рішення суду забороняти брати участь у мітингах особам, щодо яких мають підозри. Крім того, учасникам демонстрацій заборонять будь-які види маскування. За порушення світить від півроку за ґратами або штраф до 15 тисяч євро. Тепер законопроект мають схвалити у Сенаті.